Незвичайна акція пройшла минулої ночі у Дніпропетровську. Активісти громадської організації розмалювали ями на розбитих дорогах міста і навіть дали кожній імена чиновників, які мають відповідати за стан дорожнього покриття. Залишили малюнки і на пішохідних переходах, які офіційно закриті, проте білі смуги не стерті з асфальту і досі, і через це там гинуть люди. Было несколько ДТП с летальным исходом для пешеходов. Мы хотим напомнить и руководителям ГАИ, и дорожным службам, что от их работы зависят человеческие жизни.